маємо інформацію на те, що на вихідних і також, на жаль, наближається 9 травня. Тому було ухвалене рішення буквально зараз, що 7, 8, 9 числа жодних публічних заходів, в тому числі молебнів, молитв, не буде в Івано-Франківській територіальній громаді. З розумінням хочу звернутися, поставити до цього оголошення. А також прошу по можливості 7, 8, 9 травня і роботодавців, і всіх мешканців Івано-Франківська не скупчуватися в Івано-Франківську, на озері, в парку, в інших публічних місцях. По можливості виїхати за місто, по можливості, можливо, обробити свої городи. Тобто поменше, щоб людей було 7, 8, 9 травня в місті Івано-Франківську, в середмісті.